Члени молодіжної адміністрації області прозвітували за свою роботу. Впродовж 3 місяців вдалося втілити в життя 17 проєктів. Ще 2 через великий об'єм роботи перенесли на наступні місяці. Загалом, каже голова молодіжної адміністрації області Ганна Крисюк, роботу більшості районних адміністрацій вона оцінює на відмінно. Серед лідерів – Галич, Городенківський і Рожнятівський райони. Пасивними залишаються Снятинщина та Тисменичина. Протягом останнього часу активізувалися і громадські організації. Усі, хто відзначився у роботі, на засіданні відзначили подяками. Далі у молодих людей ще чимало поставлених завдань, серед яких підготовка до дитячого Євробачення та формування молодіжної ради в селах. У нас в селах дуже багато талановитої молоді, яка має бажання працювати, тільки треба їм дати стимул до роботи і десь частково скоригувати їхню роботу в тих проєктах, в тих програмах, які вже в нас для них і є в області. Це і соціальні проєкти, і телевізійні проєкти, і продовжує зніматися проєкт «Молодіжний портрет області» по районах. Незабаром буде йти підготовка на конкурс проєктів «Дай старт молодим». Тобто для цього потрібно молодим людям показати, як правильно їх писати, як до цього готуватися, щоб вони могли себе реалізувати і відстояти десь своє село або свій район.